А якщо в каркасному будинку використовувати мебільну ДСП замість ОСП стіни. У мене е, два вагони ДСП будуть тримати температуру вище 14-15. Витримає мебільна ДСП чисто теоретично. Ні, не витримає навіть теоретично. Чому? Е, ну, По-перше, ДСП у нас є різне. Да, є різний тип покриття цього ДСП. У мене є стіл в квартирі. На котрому дехто поклав мокру тряпку, і там це ДСП вздулося під мокрою тряпкою. Приплили. Є ДСП на кухні от в старому будинку у нас був ящик, на драк, він на драки, він вздувся, як тільки міг, з усіх боків. Тобто ДСП воно не волого витривало. Чому я про це кажу? Справа у тому, що ви пишете про ДСП, котре будете використовувати на стінах. Зверніть увагу, будь ласка, на такий показник в ДБН, як температура внутрішньої поверхні зовнішньої стіни, вона повинна бути не нижча, ніж на 4 градуси для житлового будинку, ніж температура повітря внутрі цього будинку. Наприклад, якщо у вас температура повітря 22 градуси, температура стіни зовнішньої з внутрішньої поверхні повинна бути не нижче плюс 18. Починаєте улавлювати логіку. Якщо у вас температура буде нижча, менше енергії, ви, вам, ви гірше будете прогрівати стінку і дельта температури у вас буде навіть не 4. А 6 градусів. І якщо ви тримаєте температуру в будинку, те, що ви пишете в своєму питанні 14 градусів, це означає, що температура внутрішньої поверхні зовнішньої стіни буде плюс 8 градусів. Я вам нагадаю, що при температурі, коли температура повітря спускається з плюс 12 там, плюс 10 градусів в залежності від вологісті повітря, спускається з плюсових на мінусові температури, випадає роса. Тобто на ваших стінках буде волога. Ось чому я одразу сказав про вологу витривала ДСП. Вона на це не розрахована. Тобто вона по торцях буде просто вздуватися. І в першу чергу це буде одразу проявлятися в кутах під стелею, бо там найбільша вологість повітря. За меблями, під ліжками, за тумбочками, тобто там, де немає руху повітря. А значить, буде скопичуватися волога. І так далі. Наступне. Знову ж різне ДСП. От у мене на старому офісі зроблені меблі, котрі мені доведеться забирати в новий офіс. І зроблені вони були в далекому 2004 році. Це 20 років тому, друзі, 20 років тому. Пройшло 20 років. У мене там кабінет десь біля 8 метрів, маліпусінький. Так от, якщо там закрити двері, там через годину туди зайти не можна. Там так таксінами смердить, що це піс. Тобто ДСП воно теж є різне по якості, саме по тому, скільки гидоти воно видає в повітря. Тому я би з радістю здихався б цього грибаної мебелі, бо це просто піс. Звісно, що постійно тримаєш відчинене вікно і є чим дихати, але по факту це ненормально. Тому ДСП. Ще питання, які щоб це не були сплошні таксини? Зрозуміло.